Відсьогодні в НАТО новий генеральний секретар. Альянс очолив колишній прем'єр-міністр Норвегії Єнс Столтенберг. Свій перший робочий день на новій посаді він проведе у штаб-квартирі в Брюсселі. Пізніше відбудеться перша прес-конференція генсека. Термін повноважень його попередника данця Андерса Фограсмусена сплив напередодні. На своїй сторінці в соцмережі він написав: «Залишає сильний альянс у сильних руках». Столтенбергу 55. Він довгий час обіймав різні міністерські посади і був спецпредставником генсека ООН із питань клімату.